Привіт усім, вони з програми «Звуковий час», з вами я, Гонг. Сьогодні ми позікаємо про п'яту лігу ХФЛ, анонс 18-го туру. Я знаходжуся у квартирі Олексія Гонгалюка, це, до речі, мій син. І, на превеликий жаль, у нас немає наших експертів, Олександра Теренина, чи то Артема Кондрашова, сьогодні тільки я з вами. Ну, так вже склалося, що протягом усіх днів я був занадто зайнятий, дуже було складно зізвонитись, і я вирішив, щоб, знову ж таки, не залишити вас без анонсу 18-го туру, зняти його у таких от домашніх умовах, сподіваюся, що зрозумієте, і поставитись до цього з розумінням. Отже, поїхали! Перша гра нашого туру – «Гладіатор Монте-Карло». І розпочнемо з того, що останні ігри свої, незважаючи на перенос, команди зіграли таким чином. Гладіатор. Гладіатор програв Олімпіку з рахунком 2-0. Що, до речі, в принципі було прогнозовано. Олімпік займає на сьогоднішній день перше місце, Гладіатор 13-те. І, в принципі, Олімпік був значно сильніший. А от Монте-Карло свою гру провело просто таки жахливо. За рахунком 13-1 програло команді Гвадаладжара. Хоча Монте-Карло це теж одна із, ну, доволі сильних команд. І Гвадаладжара знаходиться, наприклад, на 12-му місці, а Монте-Карло на 8-му. Ну, тим не менш. А от у зустрічі між собою в 13-му турі Гладіатор поступився команді Монте-Карло за рахунком 0-3. І в цій грі, ну, нібито, якщо подивитися на минулий матч, то виявляється Монте-Карло. Але щось у них зі складом. Якісь проблеми зі складом. Можливо, причиною програшу такого ганебного від Гвадаладжари у команди Монте-Карло стала причина того, що команда Монте-Карло все-таки дорослі хлопці, і тоді був робочий день, що так от не вдалося команді зібратися. Ну що ж, все одно віддаю тут першість команді Монте-Карло. Я думаю, вона переможе команду Гладіатор з улюбленим рахунком команди Гладіатор 2-0. Добре, йдемо далі. Наступна гра Воскресенка, ФК Салют. До речі, я особисто буду присутній на цій грі. Ми візьмемо інтерв'ю у гравців команди Воскресенка. Вони довгий час не могли знайти свою гру, але вони її потихеньку знайшли. Вони на сьогоднішній день на 12-му місці, втікли з зони виліту. Вже мають 3 перемоги, 2 нічиї. Ну, поки що у них, звичайно, найбільше пропущених м'ячів – це 103. Ну і другі по тому, хто найменше забивав. Третій, тому що Донбас забив всього-навсього 12, а Гладіатор – 18, ну і Воскресенка – 19. Хто стане кращим в цій парі, сказати важко. Хоча я віддам перевагу команді Воскресенка. Чому віддам перевагу цій команді? Тому що вболіваю за цю команду. Першу свою гру вони зіграли з Салютом 1-1. А от цю гру, я вірю, що команда Воскресенка зможе виграти. За яким рахунком, не запитуйте, бо не знаю. Але віддаю перевагу все-таки команді Воскресенка. Вірю в те, що хлопці, яких я довгий час підбадьорував, за яких я довгий час вболівав, продовжую за них вболівати, бажати їм тільки перемог. Рахунок... Ні, все-таки не скажу рахунок, тому що... Ну, нехай це буде на совісті команди Воскресенка. І нехай вони в суботу уже там з вами покажуть хороший футбол. Що стосується команди Салют, то у них от трішечки складніше. Зараз, якщо я не помиляюсь, команда Салют доволі-таки непогано розпочала, але потім трішечки здала. Свою останню гру команда Салют програла за рахунком 6-1 команді ЮНІСЕФ. Ну, ЮНІСЕФ, в принципі, брати біля, дуже потужна команда. Тому Воскресенка. Виграє Воскресенка. Йдемо далі. Атлетико 2 Донбас. Ну, просто таки гра двох абсолютно різних команд. Атлетико – це команда, яка багато забуває. Це 74 м'ячі. Ну, от, дивіться, 74, 21 пропущений. І команда Донбас – 85 пропущених, 12 забитих. Рахунок буде, мені здається, дуже великий на користь команди Атлетико. Донбас
Донбас тримайтесь. Тримайтесь, тому що ви боретесь, ви намагаєтесь, ви продовжуєте, не здаєтесь, граєте до останнього, чого вам бажаю. Ну що сказати команді Атлетіку? Продовжує набирати свої очки. У них ще одна гра в запасі, навіть більше. Після 16-го туру у них було 14 ігор. Отже, дві. Ок, друзяки мої. Сокол Олімпік. Доволі таки цікава гра. Перша гра у цих команд закінчилася, здається, з перевагою, мінімальна перевага команди Олімпік. А зараз ми точно кажемо. Так, 2-1 виграла команда Олімпік, тоді Бровко наробив там гарних справ, тобто забував двічі у ворота Сокола. Рахунок 2-1 на користь команди Бровка. На 13 та 17 він відзначився. Чи вдасться йому цього разу так ж зіграти, я не знаю. Команда Сокол свою останню гру зіграла 5-0, виграла у команди Авангард. Олімпік виграв 2-0 у команди Гладіатор. Команди отримали в останніх своїх іграх по 3 очка. Фаворитом в цій грі все-таки, як на мене, залишається команда Олімпіка. Але Сокол – це команда доволі таки бойова. Соколовський, команда Сокол отримала, до речі, за цю гру технічну поразку, за що хотів би сказати хлопцям з Сокола, зрозуміти правильно, що абсолютно ніяк ми не відносимось привзято до конкретно вас, просто якщо отримати червону картку, потрібно її пропускати, і на майбутнє, пам'ятайте усі, хто отримав червону картку, він має пропустити гру, обов'язково має пропустити гру, тому що буде покарана його команда, якщо гравець порушує правила гри, регламент і тому подібне. Отже, Сокол Олімпік, віддаю перевагу команді Олімпік, мінімальний, знову ж таки, мінімальний виграш команди Олімпік. 2-1, не знаю, 1-0, можливо. Бровко, та хто його знає, може і Бровко. Ок, йдемо далі. Winter Garden Time. Отже, дуже цікава гра буде, дуже цікава. Winter Garden на сьогоднішній день займає у нас 6 місце, Time 5. А розрив між ними? В 3 очки. У Тайма ще гра у запасі порівняно з Вінтергарденом, да? Першу свою гру ці команди зіграли з рахунком, я вам скажу, 2-1 команда Вінтергарден виграла. Тому цього разу, мені здається, команда Тайм має взяти матч-реванш. І в цьому реванші має виграти. Хлопці з нового саду прогулювались минулого разу доволі таки успішно по Тайму, а от Тайм захоче вирвати перемогу, мені здається, у цьому турі зробить все для того, щоб відірватися від свого суперника, який потихеньку вже тисне йому на п'ятки, і зробить все, щоб виграти. Ну, Winter Garden теж, я думаю, не просто приїде, щоб поганяти шкіряного, а саме вигравати. Гра буде цікавою, запеклою, я би назвав цю гру все-таки матчем туру. Тому що більше таких от матчів, які зможуть показати таке протистояння, ну не бачу, можливо Сокол Олімпік ще теж, в принципі, теж непогана пара. Да, назву це матчем туру, нехай буде матч туру, окей? Winter Garden Time. Хлопці, думаю, зі мною погодяться. Окей, хто виграє, як я вже сказав, перевагу віддаю Тайму, тому що вони мають бути зліші в цьому матчі, так як їм випаде нагода поквитатися з командою Winter Garden і відібрати у них 3 очка. Ті, які вони віддали в першому матчі. А далі ЮНІСЕФ Відродження. Хлопці, білери, брати, мої вітання, гратимуть з командою Відродження. Отже, першу гру вони зіграли з рахунком 3-1. І жоден з білерів тоді не забив. Забував чорний. Декрет та ковпак. Хлопці, брати білер, треба забивати, і команда ЮНІСЕФ виграє цю гру з рахунком 4-2. Чому такий рахунок? Не знаю, так сказалось. Бажаю перемог двом командам, а нехай виграє
та, яка дійсно заслуговує на перемогу. ЮНІСЕФ, на мій погляд, трішечки краще виглядає у цій парі. ЮНІСЕФ займає 3 місце на сьогоднішній день, а Відродження – 9 місце. ЮНІСЕФ найменше пропускає м'ячів, 9 пропущених. 4-2 сказав. Щось занадто багато. Давайте з нульовою. З нульовою перемогою. Тому що вам не можна пропускати. Найкращий кіпер у вас. Ок. Оріон Гвадаладжара закінчуватимуть наш тур номер 18 у 5-й лізі. І першу свою гру ці команди зіграли ось яким чином. Ось яким чином Оріон Гвадаладжара. Хвилиночку. Оріон Гвадаладжара, це 13-й тур був. І зіграли вони таким чином 5-3 на користь команди Оріон. Оріон потихеньку вже знаходить свою гру. Оріон команда, яка все-таки знайшла свою гру. І невозможне підключення, каже. Оріон команда, яка знайшла свою гру. Минулу гру вона зіграла з командою Донбас 7-1. Хлопці піднесені. На підйомі, скажімо так, і вони будуть, я думаю, вигравати. Але Гвадаладжара минулу свою гру зіграла з рахунком 3-11, виграла вона знову в Монте-Карло. Але все-таки Гвадаладжарі не потрібно забувати, що Монте-Карло був, ну, на один менше, як було, здається. Ну і не в своїй оптимальній формі, самі розумієте, в принципі, побили раненого звіра. Ніяк не хочу відбирати у команди Гвадаладжара їхні сили, тобто не хотів би забирати від них їхні заслуги, вони дійсно молодці, класно б'ються, мені подобається команда, доволі спокійна, хороша команда.